і дивися у пам'яті радянського кіномана. Це сполучення слів викликає образ війни Білорусі та зовсім юного тоді актора Олексія Кравченка. Ті ж слова, сказані французькою, це вже назва виставки репортера, гуманіста, володаря першої премії європейського конкурсу «Репортаж 1984» Жанна Франсуа Клостера. І побачити її зараз можна у нашому місті. У арт-квартирі відкрилась виставка фотографа Жана Франсуа Клостера «Алівуа», що переводиться «Як іти і дивитися». Це добірка із 60 чорно-білих фотографій, що автор їх зробив під час подорожей світом. Тут Індія та Непал, Бельгія та Білорусь, Україна, Польща та Франція. Зустрічі з людьми та викликані ними переживання на світлинах, ретельно зібраних в одну колекцію. У момент подорожі ми знаходимося у стані руху, втрачаючи рівновагу. Ми бачимо багато людей, пейзажів, ситуацій. І головне завдання фотографа – зловити цей сакральний момент, який треба буде показати глядачу. Усі країни, які відвідав Жан Франсуа, відрізняються своїм власним, особливим колоритом. Проте найбільше запам'яталися митцю дві. Одна з них – наша рідна Україна. З усіх країн, де я був, треба виділити Індію. Саме через її колорит та багатогранність культур, зосереджених там. Її культура кардинально відрізняється від культури Франції. Тому це справжнє джерело натхнення для будь-якого фотографа. Ну і звичайно ж, не можна не сказати про Україну. Кожний приїзд сюди викликає надзвичайні емоції і відчуття певної спорідненості. Можливо, через те, що мій прапрапрадідусь колись воював тут, у наполеонівській армії. Для виставки у приміщенні арт-квартири виділили лише одну невеличку кімнату. Гості це помітили і відзначили, що для такої кількості цікавих та незвичайних світлин їм не вистачило простору. Проте і це не змогло зіпсувати враження від цікавих сюжетів, зібраних з усіх куточків світу. Виставка літом, коли всі основні галереї закриті, це щось цікаве. Причем я не прогадал, действительно хорошая такая атмосферная выставка, много картин, в которых можно найти что-то для себя, собранные с разных стран мира, что довольно интересно. Немного масштаба не хватает, вот места так маловато. А так, ну, очень интересно, можно просто встрять в какую-то картину и смотреть, смотреть и смотреть. Для меня было интересно посмотреть вообще черно-белые фотографии. Это новое, это француз, пообщаться. Вот, ну, я люблю вообще приходить чуть-чуть пораньше, минут на 10, чтобы, когда людей нет, посмотреть, пообщаться и познакомиться. И, ну, как бы пространство побольше, людей поменьше.